Дивіться у фактах. Трьох бойовиків убито, двох поранено. Українські вояки зупиняють атаки ворога. У нас остання інформація з передової. Червона картка Путіну. По всьому світу проходять акції на підтримку Олега Сенцова. Пляжний сезон відкрито. Факти дізнавались, де у столиці можна відпочити. На СТВ час новин, головні факти на 12.45. Величезну червону картку для Путіна та його режиму принесли люди в різних містах України. Так вони долучилися до акції, які в ці дні проходять на підтримку Олега Сенцова у 30 країнах світу. Флешмоб присвятили відкриттю чемпіонату світу з футболу в Росії, щоб звернути увагу світової спільноти і домогтися звільнення всіх українських політв'язнів. У Черкасах зачитали списки в'язнів громадян України, які нині перебувають у російських тюрмах. Це понад 70 прізвищ. Серед них митці, журналісти, правозахисники, студенти, кримські татари. Дніпряни тримали в руках плакати з фотографіями в'язнів та словами підтримки. Кожен з учасників акції на червоних плакатах написав побажання бранцям. У Києві ж активісти влаштували флешмоб. Одягнені у тюремні роби, вони пройшлися Майданом. Загалом тут зібралося майже 200 людей. Кажуть, такі акції мають привернути увагу до українських політв'язнів світової спільноти. На нашу думку, це важливо, оскільки саме за допомогою таких проявлень громадської позиції міжнародна спільнота, також наша громадськість посилить тиск на російську владу, і саме це допоможе пришвидшенню звільненню політичних в'язнів. Треба боротися за життя, за свободу, за свою в першу чергу, бо Сенцов – це тільки це обличчя цієї історії в даному випадку, а на його місці може бути кожен з нас. Росія вкотре не пустила українського консула до незаконно ув'язненого кримського активіста Олександра Кольченка, нібито через те, що він є громадянином Російської Федерації. У вітчизняному МЗС це назвали зухвалим порушенням усіх норм і пообіцяли боротися далі. Нагадаю, у четвер Кольченко оголосив голодування і висунув єдину вимогу, аби на волю відпустили Олега Сенцова. Кольченко засуджений до 10 років тюрми, він відбуває покарання у виправній колонії в Челябинській області. О 6 ранку російські найманці обстріляли зі стрілецької зброї контрольно-пропускний пункт Майорське. Під вогонь потрапила й прикордонна бронемашина. Постраждалих, на щастя, немає. Минулої доби поранено одного бійця, у ворога троє вбитих та двоє поранених, передає розвідка. Окупанти більше 30 разів відкривали вогонь. Активні бої точаться в районі населених пунктів Чермалика, Павлополя та Широкіного. Тут ворог двічі бив з важкого озброєння. Збройні провокації тривали біля Кримського на Луганщині. На Горлівському напрямку коло Троїцького та Луганського, а в районі Авдіївки працювали ворожі снайпери. Проте наші підрозділи не дають їм активізуватися. Утеплення будинків, лагодження дахів та навіть добудова кімнат. Українські волонтери допомагають робити ремонти тим, хто не може того зробити сам. За 4 роки бригади непрофесійних будівельників полагодили понад 140 осель по всій країні. Дочекалися допомоги і в барі Вінницької області. Навести лад хлопці та дівчата взялись у 3 будинках, в яких мешкають багатодітні родини та учасники бойових дій. Окрім будівництва, вони мають ще одну місію – відновити в українців дух братерства. Олегові Пенчарському 16 років. Він переселенець із Донбасу. Хлопець ще ніколи не зводив будинки, але цього літа твердо вирішив бути волонтером і ремонтувати оселі. Торік саме волонтери допомогли його великій родині. До мене приїжджали в Шпетин волонтери, допомагали мені добудовувати кімнату. Мені дуже сподобалося, коли допомагали, вирішив поїхати теж спробувати. Олег та ще десяток хлопців і дівчат з усіх куточків України лагодять оселю атовця Володимира Марчука. За законом чоловік має право на безкоштовний ремонт. Однак за 3 роки від влади цього так і не допросився. Допомогли волонтери через соціальні служби, дізналися про потребу родини. Вони планують мені там бути пусті місяць. Ну я думаю, що ми хоче зробимо. Хоче, бачу, оперативно завозять матеріали. Хлопці оперативно заїжджають, вовремя все. Ой, так надіжні такі ребята. У місті Бар волонтери мають відремонтувати 3 будинки. Це в багатодітних сім'ях, там, де люди самотужки не можуть зібрати гроші на дорогі будматеріали, або не мають за що найняти професійних майстрів. Більшість волонтерів не має будівельних навичок, тож за складні роботи не беруться, але те, що роблять, роблять на совість. Такі базові роботи, якісь там стяжку залити, шпалери переклеїти, гіпсокартон покрутити. Таке, що не потребує якихось великих професійних навичок від волонтерів. Віталій Хомчук допомагає ремонтувати хату багатодітній родині. Він теж має велику сім'ю, і йому теж свого часу допомогли з будівництвом. Запалили так же само таку волонтерське якесь натхнення.
зрозумів, що не тільки моя сім'я допомоги цієї потребує, а й інші сім'ї. 4 роки студенти, колишні бійці, викладачі і просто небайдужі люди їздять країною. За цей час відремонтували понад 140 будинків. Гроші на будівельні матеріали отримали від Міністерства молоді та спорту. А ще мають підтримку від меценатів, які допомагають цвяхами, пінопластом або цементом. Це така як щоденна практика, коли ти віддаєш свій якийсь ресурс, не обов'язково матеріальний, але хоча б свій вільний час, тиждень часу від навчання, від роботи, і їдеш комусь просто допомогти. Волонтери не просто ремонтують будинки. Своїм прикладом вони вчать бути небайдужими. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, факти ICTV. Кабмін хоче спростити роботу з касовими апаратами. Про це заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. На його думку, це звільнить бізнес від додаткового навантаження, а також допоможе боротися з нелегальною торгівлею. Адже обслуговування та реєстрація касових апаратів потребує чималих витрат, грошей та часу. Тому підприємці нерідко уникають будь-яких реєстрацій та сплати податків. Відповідно, процвітає сірий бізнес. В уряді планують уже найближчі 3 місяці відмовитися від підтверджуючих документів і абонентської плати, а також дозволити онлайн-реєстрацію через телефон або планшет. Гривня продовжує зміцнюватись. З початку травня національна валюта потрохи, але впевнено набирає ваги. Нині за долар дають 26 гривень 11 копійок. Економісти кажуть, влітку така ситуація звична, адже більшість українців витрачає заощаджене впродовж року на відпочинок. А відкладати наші громадяни традиційно люблять у твердій валюті. Ситуація не зміниться і восени, якщо нам таки вдасться утримати черговий транш від МВФ – майже 2 мільярди доларів. Однак для цього потрібно, аби депутати нарешті проголосували за закон про антикорупційний суд, а уряд підвищив ціни на газ для населення до рівня закупівельних. Це вимоги кредиторів. Оперні твори чистою українською у виконанні китайських студентів. У будинку актора напередодні відбувся концерт класичної музики за підтримки фонду Леоніда Кучми «Україна». Його назва – «З любов'ю до України». Родзинкою стали самі співаки. Китайці, які навчаються у педагогічному університеті Драгоманова, виконали класичні українські твори. Іноді плутали слова, але в нотах жодного разу не збилися. Кажуть, мелодику українських пісень не можна забути. Київ, будинок актора. До концерту півгодини артисти вже розпівуються. Закривай, роженько, весело. Але ще погоджуються дати інтерв'ю. Інань з порогу просить говорити українською. Сама з провінції Тінь-Тінь, що поблизу Пекіна, у Києві вчиться на диригента. Тут викладач дуже гарний і вивчати студенти дуже гарний. У коридорі очікує початку лютого. Хлопець теж з Китаю. У своїй провінції він популярний виконавець народної музики. Приїхав до Києва освоїти класику. І тут уже мав перший успіх як оперний співак. Переміг на міжнародному конкурсі вокалістів від президентського фонду «Україна», отримав приз 25 тисяч гривень. Я довго готувався до конкурсу, спеціально займався 3-4 рази в тиждень. І коли там заспівав, відчув цей смак якогось великого успіху. Отримані гроші я витрачу на навчання. Концерт починається, і більшість пісень звучать українською. Викладач цих студентів – народний артист України Олександр Гурець. Він розповідає, у його групі майже всі студенти з Китаю. Їдуть сюди опановувати оперний спів, учитися на диригентів. Для цього навіть вивчають українську, бо дуже задоволені. У нас музична освіта значно дешевша, ніж у Європі, а якість не гірша. Але провести такі концерти без підтримки меценатів не по кишені. Якщо б ми захотіли б зал цей сьогодні виступити, ми б безумовно не змогли б заплатити оренду. Хочеться, щоб співали про нашу неньку Україну не тільки наші хлопці, дівчата, українці, а і китайські студенти. На сцені звучали 20 класичних пісень. Це вже другий концерт за підтримки президентського фонду Леоніда Кучми «Україна». Олесь Комарницька та Віктор Зеленко. Факти ICTV. Увага, водії! На вихідні у столиці перекриють рух через масові заходи, велосипедні змагання та благодійний марафон «Пробіг під каштанами». Завтра із 7 ранку до 18 години буде обмежено рух маршрутом Майдан Незалежності, Хрещатик, бульвар Тараса Шевченка, проспект Перемоги до метро Нивки і в зворотньому напрямку. У неділю обмежать рух на Хрещатику по вулиці Богдана Хмельницького, Володимирській та на Софійській і Михайлівській площах. Також буде обмежений вхід до станції метро «Арсенальна». Пляжний сезон офіційно відкритою у спеку, яка нині панує в Україні, людей тягне до водойм та в парки охолодитися. Тож факти дізнавались, де в Києві можна відпочити, прогулятися чи позасмагати. Чи готові столичні парки, набережні та пляжі до напливу відпочивальників, розкаже Антон Мачуга.
Ми розпочали свій відпочинковий рейд Києвом з Оболонської набережної та спробували дізнатися, де люблять прогулюватись мешканці столиці. Парк Наталка і, можливо, пейзажна алея. Цей парк, Маріїнський парк, я не знаю, Голосіївський ліс. Оболонська набережна, Новопечерські ліпки і Маріїнський парк. Жителі Оболоні в захваті від тамтешнього парку. Кажуть, і для очей приємно, і дихати є чим. І хоча зараз там ще місцями тривають ремонтні роботи, люди впевнені, по завершенні реконструкції стане ще краще. Парк Оболонь. А де ще? Найкраще місце. Приводять до ладу і Русанівську набережну. Тротуари вже викладені бруківкою, облаштовані велосипедні доріжки. Тепер різноманітна рослинність там займає майже 12 гектарів. Роботи обіцяють завершити до середини червня цього року. Тут зроблено сучасне озеленення, створені нові квітникові клумби, встановлені арт-об'єкти, альтанки. Тобто це місце стало більш зручним. Жителі мікрорайону свою набережну оберігають. Час від часу влаштовують суботники, прибирають зони відпочинку та власноруч висаджують дерева. Тож закликають усіх приїжджих відпочивальників бути відповідальнішими та не засмічувати територію. Ідуть, як приїжджі, не чувствують себе вдома, ні, часто всього не вбирають за собою, ламають брусчатку, ставлять під мангали, жарять шашлики і кидають за собою мусор. Я думаю, це процес воспитання і процес наказання. Тобто, я думаю, що іноді сюди повинна приходити поліція і моніторити стан. Отримати задоволення від прогулянки можна і в гідропарку. Тихо, чисто і багато зелені. Тут можна розважитись і на атракціонах. Але влітку найпопулярнішим місцем відпочинку киян є дніпровські пляжі. У місті 13 офіційних та майже 30 диких. Побачити повний перелік муніципальних пляжів можна в інтернеті. Перед тим, як відкривати пляж, санепідемстанція проводить забордовий аналіз води, піску, ґрунту. І тільки після позитивних висновків ми відкриваємо ці пляжі. На сьогодні ми на даний час присутні на пляжі дитячому. На стенді нашому ви можете побачити всі ці показники. На муніципальних пляжах є хоч якась інфраструктура та головне – рятувальники. Для найменших вони проводять тренінги, як поводитися на воді. На кожний рятувальний пост не менше двох рятувальників ми ставимо на пляжах міста Києва. В цьому році ми плануємо відкрити 25 рятувальних постів, більш ніж на 13 пляжах міста Києва та зонах відпочинку біля води. Посадовці вкотре закликають людей оминати дикі пляжі. Антон Мачуло, Георгій Жиліч, Олександр Пономарьов, Артур Подак та Сергій Семенченко. Факти ICTV. Надзвичайний рівень пожежної безпеки очікують цими вихідними. Водночас на річках басейнів Пруту та Сірету синоптики прогнозують дощовий паводок. Рівень води може підвищитися до метра. Якщо будуть рясні зливи, у гірських районах існує загроза сходження силових потоків, повідомляє Держслужба з надзвичайних ситуацій. Однак цьогорічний травень став одним із найспекотніших за останні 137 років. У зоопарку Сан-Дієго вперше показали малюків рідкісного амурського леопарда. У дикій природі таких лишилося менше сотні. Малюки народилися 2 місяці тому, та, незважаючи на це, дуже активні та постійно граються. Поки весь час проводять лише з мамою, та найближчими днями працівники звіринцю перевірять здоров'я малечі та визначать їхню стать. Нами шукаємо нові факти. Наступний випуск о 18:45. Хорошого усім дня.